У зв'язку з воєнними діями на території України Кабінет міністрів України вніс зміни до правил перетину державного кордону, якими спростив виїзд за межі України різних категорій дітей та осіб. Діти можуть виїхати з одним з батьків без нотаріально посвідченої згоди іншого з батьків, або виїхати з бабусею, дідусем, повнолітнім братом чи сестрою, мачехою, відчимом за наявності оригіналів документів, які підтверджують родинні зв'язки з дитиною. Також діти можуть виїхати за межі України без батьків у супроводі інших осіб. У такому випадку батькам або одному з них та супроводжуючому необхідно звернутися до служби у справах дітей за місцем проживання для оформлення відповідного документу. Ознайомитися з порядком перетину державного кордону різними категоріями дітей та осіб можна на сайті Мінсоцполітики України. Також отримати консультації можна телефоном за номерами 047 33 202 31 або 097 87 16 68 9.